Кого? Ну, що всі? Отую кажу, вони не знали, звідки прийшли. Всеукраїнське об'єднання «Країна» нагороджує Ванярха Василь Іванович орденом «Волонтер України». Це нагорода дійсності, яку ви заслужили, Василь Іванович. Ви завжди допомагаєте, наскільки мені відомо, не тільки нам, а всім організаціям, всіх, хто до вас звертається, військовослужбовцям, внутрішньопереміщеним особам, дуже багатьом людям. Чи якісь проекти треба втілити в життя, ви завжди на те відгукуєтеся. Ми щиро вдячні вам, цю нагороду трошки чекали задовго, вона мала бути раніше, але нагороди завжди знаходять своїх героїв. Я вас вітаю.